Друзі, всім привіт! Ми на каналі Мастер-клас на дачі. Все, остаточно розібрав і цей козирьок. Тут такий був навісік. Перед цим, хто бачив минуле відео, отут розібрав все. Отака площадка у мене вийшла. Дві ямки вже жахнув. Дві ямки по 90 сантиметрів. Стовпчики заготовив, позагинав уже зверху, теж дивіться минуле відео. Поки що оці стартові, початкові два стовпчика, десь приблизно 2,20 між ними, 2,20. Заготовив вон товста доска, четвірочка, 4. Точніше, сороковка, вибачаюсь. Сороковочка, доска, якраз зараз буду отак скріплять. Два стовпчика, дошка. Тут будуть далі два стовпчика, дошка. І тут ще раз. Два стовпчика, дошка. Ця поступова ця куча щебня гравію отсіву піде на заливку, на отмостку. Піде. Тут буде, я планую, 6 стовпчиків, 3 по 2. А потім вздовж балка лягає, одна, друга, можливо, і третя. І обрішітка по балці вже буде йти під шифер. Уже там я планками вирівняю зверху трошки. Так що це розібрав, вже перші дві ямки готові. Тут так трошки зложилося, потім треба його десь до діла краще скласти, розібрати, можливо, теж десь пригодиться оце от розібрані ці дошки, знадобляться по-любому. І все це колись десь на господарстві буде під рукою. Так що оце починаю вже капітально будувати цей навіс. Так названий. Планую так, як я і сказав, 2,30 по шиферу поверху, по криші, буде 2,30, 2,35. А від стовпчика до стовпчика десь 2,20, 2,25. Між стовпчиками отак буде поперек. А вздовж 4, 4,20. Ось, коротше, відсюди. І ось майже до цього стовпчика, от до цього. Оце буде навіс. А був він, оце до кучі, не більш. Отак він був. Тобто більш ніж в півтора рази, майже в два рази буде, по площі буде в два рази більше. Два, грубо говоря, 2,30, 2,40 на 4,20. Якщо по шиферу, по самій криші, по перекриттю зверху. Його задача цього навісу – скласти вже гарно дрова, ті, скласти, там он у нас дрова, кругом дрова і там дрова, і ще непорізаних багато, непорублених дров, скласти дрова тут, зробити пару шкафчиків, пару тумб таких стілажів туди, теж десь щось таке, що он під рукою різні такі дошки поскладати там все, щоб тут було все на повітрі. Та й такий буде господарський навіс. Та вже й цю кучу трошки раз цього самого. Десь її тут скомпонувати вже біля навісу. І вже спланувати подвір'я якось трошки вже так. Оце такі плани поки що. Так що буду ще процес сам старатися знімати. Не хочу відволікатися. Так що не переключайтесь. Далі буде. Так, а тут у нас був, хто пам'ятає, часник. Прибрали весь часник. І засадили кабачки. Тут кабачки і отут кабачки. Все. Щоб земля не гуляла, до осені ще встигнуть кабачки вирости. Буду тримати вас в курсі. Цибуля вже лягає. Цибулю потроху вибірково
вилучаємо з землі. Вибірково, бачите, де ще зелененька залишається, дозріває. І тут дозріває. Це та, що була на літо посаджена. А ту, що вже пересихає, ми вилучаємо. Так, далі, подивившись, що гарно зав'язується наша Лідія, по-перше. Наш виноград Лідія, так? Дивіться, непогані грона формуються. Дивіться. Досить непогано, я вам скажу. Ми вирішили обробити, як бачите, ось по листкам видно, обробити фунгіцид профілактичної та лікувальної дії проти фітофторозу, проти борошнистої роси і мільдію. Я спеціально не показую марки, щоб це не було рекламою. Я нікого не рекламую. Одним словом, що цей препарат дозволений навіть коли йде зрілість плода і можна навіть цвиркати без обмежень, так скажемо. Ось, і ми вирішили обробити. Ну, по-перше, я вже сказав, нашу Лідію, яка зав'язалась, бачите, як гарно. Ось. А по-друге, ще у нас тут є з цього боку. Отакий сорт винограду, я не пам'ятаю, як він зветься. Може, хто підскаже з вас. От така в нього форма. Не пам'ятаю, чи якісь дамські пальчики, чи ще щось. Оце така форма винограду. Ось, видно, що оброблено цим засобом. Обробили. І хай родить на здоров'ячко. Також трошки по томатам трошки процвиркали тим самим засобом. Огірочки вже підіймаються, цвітуть. Перчик зацвітає. Тут у нас також томатний такий садочок. А це огірочки. Така халабуда, шатер. Баклажани, слабенько щось, салатик. І тут ще трошки помідорів. Все, полуниця вже відходить, вуса пускає. Ми її прикопуємо потрошку там. Картопля доцвітає вже. Картопля, капуста, жере її щось.
піджирає щось її. І цвиркали, і пирскали вже все. Кобачки тут уже чималі. Але поки що зав'язується слабо. Ось. Перші екземпляри вже пішли. Ну і тут трошки томатів у нас. Так, і тут ще посадили трошки чорної редьки. Вперше хочемо попробувати. Ще я не пробував ні разу. В смислі не куштувати, а в плані посадки. Посадити вперше. Оце чорна редька. Кажуть, дуже корисна, хто страждає шлунковими захворюваннями, жовчним міхурем. То я вирішив, як багато років страждаю гастритом, дуоденітом, холециститом, це чорна редька, каже один із спеціалістів наших всесвітньо відомих, найкращий засіб. Можливо, хто що чув з цього приводу, пишіть. Вдячний за будь-яку інформацію. От такі у нас на сьогодні справи. Сьогодні у нас 5 липня. Кавунчик прив'язався, десь взявся тут. Вуса пускає вже кавунчик. Ну і тут у нас трошки огірочків, трошки томатів. Томати вже натякають, що вже скоро. Оце повирізали чесник і бодилля з чеснику. Пір'ячко піде замість мульчі. Замульчируємо все, що можна. От такі. Такі у нас справи. А також триває ще моє тут будівництво цього навісу. Забетонував 2 стовпчики. Нібито вийшло рівно. Щоб трошки дрівник розгрузити уже цей, як я вже в минулих відео писав, що я потрошку, відповідно до фінансових спроможностей, будую цей навіс. Поки що перші 2 стовпчики вже в землі забетоновані. Зацементовані, стоять. Як застигне вже повністю, з понеділка вже з наступного зніму планку, буду підрівнювати. Оці всі справи вирівнювати буду і кріпити вже остаточно несучу головну балку. Далі слідкуйте, не переключайтесь, будемо тримати вас в курсі. Отакі от у нас справи. Пишіть, як у вас врожаї, як справи на дачах, на присадибних дільницях. Дуже цікава люба інформація, яка стосується саду, городу, дач, будівництва на дачах, на селі. Пишіть завжди, завжди ради читати ваші коменти.
ще тут трошки докопати ямки. І буду далі бетонувати стовпчики. Ну що, шановні друзі, а зараз я вважаю, що наша автівка заслужила свято, і ми робимо їй свято. Справжнє свято в літню спеку зробимо нашій любій автівочці, яка, я ж кажу, заслужила таке свято. Більше, ніж хто. Наша трудівниця, що возить нас на дачу, повимиваємо їй все. І зараз швидко протираємо. Зараз на сонечці висохне швидко. Хоп.